забивають 3-4 рахунок на табло. Вагр був Станіслав Дикий. Насправді такий хороший, навіть шалений, як ну а тут вже відповідь, мав шанс забрати м'яч до себе, не вдалося. Дзюба все-таки залишив м'яч своїй команді. Ну і тут вже було у цьому епізоді протистояти Артему Швецю. Цей матч з старту. Лише з другої кияни. Дзюба з-за дуги. Вдало і 24. Виграємо підбір. Навіть у домашніх протистояннях. Сьогодні якраз це можливо і вирішує. Даков два штрафних реалізував. Дзюба з-за дуги. Дуже серйозну заявку зробило на п'яте місце підсумкове у регулярному чемпіонаті. Ми повертаємося до нас на майданчик. У нас тут дуже цікаво. Лебединцев взяв на себе гру, віддав на Швеця. Швець вміг. І зараз якраз володіє м'ячем. Не вдалося під щитом. Три з чотирьох дальніх реалізував 30-й номер Інфіза. Ну і ось зараз, казав, здалеку б'ють. 17-7 результативних було у Інфіза. У протистоянні з черкаськими мавпами 50 очок набрав тоді Артем Швець. Так, ну і... Сьогодні був на розминці, був і є зараз. Полюляк знову сміливо йде під щит. Тут вже відзахищалися від нього масово так суперники. Ну, можливо, вже от звикли до такої. Розкрутився. Добре у попередній атаці під час. І, ну, зараз відіграв у цьому епізоді Андрій Лебединцев. Печук, звичайно, такі моменти треба використовувати. А тут відзахищалися проти Лебеди. Так, ну тут за підбір не відборолися лучани, а ось тут вже Дикий. Добріков, а він такий, що любить стріляти здалеку, ну і ефективно це робить, ну, але не в цьому випадку. Thank you.
Кіма Джексона знаходять у чверті. Джексон буде прориватись сам під щит. Вдар. Едуард Федчук залишає на Кошовця. Кошовець тепер не б'є дальнім. Просто шалену чверть видали останню підопічні Віталія Лебединцева. Сьогодні ще один поєдинок відбувся у рамках Суперліги «Фаворит Спорт». Один Запоріжжя сенсаційно, можливо не сенсаційно, але хоча б несподівано. Проривається під щит Тимощук, дають йому це зробити. Перші очки якраз набирає у цьому поєдинку. Павло Лебединцев якраз студіяні. Найрезультативнішим гравцем першої половини гри був у нас виду суперника на лоу-пості Лучани. Далі спроби з-за дуги і не дали вийти. Федчук спробував розхитати суперників. Він це зробив у швидкий відрив піти. Ну і вже якось роз...